тихо открою. Пані! Ні, не открывай. Миша, що в тебе кружку? Ілі пані хоче. Чай. Добрий. Ти добрий, пану. Ілі пані хоче. Льода. Ласка з 50, кохання. А секс? Секс 70. Ага. Все коштує, ну це. А то на обеспеченні. Панове, то не знаю. Бо просто ми стежимо з України і так на будові мало заробляємо, чи може якісь то знижки? Ні, ні, ма, пані, кохана, знижки. А теж тяжко, пані, стоїть, так? Та це як ви робите? Ні, то ми ж не стоїть, просимо, полежить. Батво не є з кожному, так? Ну так. А то за Тані, ні? Ну ні, ні, ні. То що? То 70, так? 70 не секс. Так. Ласка то... 50, а комплект 100, якось не дай їм 150 секс на 3. Ні. Бат. Попросту, пані, мам такі питанки, бо ми тут на будові працюємо, бо я теж ми з України, щоб так оба, кстати, коня звалять, то Ілля би тебе коштувала. Ще раз, не розумію, чим це багато. Коня звалять я оба. Ні, а панові такі цінок вам повідяла, ну, але по очі не догадаємо, ну, крутко. Так. Я з вами не буду. А то на обеспечение чи не? Не? А на фактуру? Не, прям, нам мыслите, что я запрошу. А, да.